Депутатка обласної ради Юлія Світлична відвідала Лозівський район. Там вона зустрілася з місцевими мешканцями, обговорила нагальні проблеми та шляхи їх вирішення. А також підписала меморандум із місцевими ветеранськими громадськими організаціями. Юлія Світлична відвідала кілька сіл Лозівського району та поспілкувалася з місцевими мешканцями. Вони звернулися до депутатки обласної ради з питаннями подальшого розвитку їхніх населених пунктів. Зокрема, люди попросили допомогти з ремонтом доріг у віддалених селах. Кажуть, звернулися саме до Світличної, адже минулого року за її ініціативою було капітально відремонтовано трасу Мерефа-Лозова-Павлоград. Маршрутки не хочуть їхати у віддалені села. Жалко. Дуже жалко. У віддалене село і не може в той, ні в магазин, нікуди. Юлію Олександрівну знають уже не перший рік, знають по її ділам, по всім, які вона добрі діла робила, і неоднократно приїжджала на Лозівщину. Місцеві мешканці поскаржилися на те, що не можуть розпаювати землю, на маленькі зарплати та пенсії, та на завеликі суми в платіжках на комунальні послуги. Пенсії невеликі, ліки дорогі, і виходить, що людям дуже тяжко, дуже тяжко. Ну, у селі є одна вулиця, яка зовсім, ну, там таке грязидло, що не можна там пройти навіть, а люди літні вже, і треба було б зробити це. Далі, на відділеннях, там освітлення, вода, проблема води, тому що води не стає в колодязях. Юлія Світлична запевнила, що буде тримати на контролі вирішення кожної проблеми. Потрібно заробітну платню, потрібно робочі місця, потрібно сплачувати податки. І, звичайно, оце коло працює, коли є людина зайнятою, коли вона отримує заробітну платню, коли вона розуміє, що її податки сплачуються і на що йдуть її податки, і задоволена держава. Також Юлія Світлична підписала меморандум про подальшу співпрацю з місцевими громадськими ветеранськими організаціями. Будучи главою Харківської обласної господарственної адміністрації, Юлія Олександровна зробила много в плані підтримки наших ветеранських організацій. Чорнобильський диспансер радіаційної захисту населення, який знаходиться в місті Харкові, він не ремонтувався більше 30 років. І Юлія Олександровна змогла изыскать средства и убедить депутатов областного совета, и в течение последних полутора год на ремонт диспансера было израсходовано около 30 миллионов, в том числе 20 на ремонтно-восстановительные работы и 10 на современное медицинское, реанимационное и операционное оборудование. Тісно співпрацюємо із громадськими та ветеранськими організаціями. Так було і так буде в подальшому, адже вони напряму спілкуються із людьми і знають проблеми конкретних людей. Тому для вирішення цих питань обов'язково потрібен прямий зв'язок. Юлія Світлична зустрілася із місцевими вчителями та обговорила проблеми освіти. Світлана Сухомлин, Дмитро Позняков, Вечірні новини.